По Дружківці російські окупанти випустили 4 ракети. Один із снарядів впав у житловому кварталі. У дворі – вирва. Зруйновано торговельний центр, дитячий майданчик. За інформацією поліції, травмованих та загиблих немає. Всього російська армія за добу обстріляла 17 населених пунктів Донецької області. У Бахмуті – один загиблий та один поранений місцевий житель. Вчора вночі місцевий житель загинув, його дитина, 12-річний син, в тяжкому стані доставлений до госпіталю міста Дніпро. Окрім цього, пошкоджені були будинки. Місцево це приватний сектор, декілька районів міста, де не було ні військових, ні яких стратегічних об'єктів. Тривають відновлені роботи з електропостачання станції, яка постачає воду на місто. Станом на 14-ту годину окупанти 12 разів обстріляли Авдіївку, розповів Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. 8:53 гради вдарили по, це у нас Молодіжна 20, це Розокрашка, так звана, там де Мурал 4. І от за сьогодні той квартал, переїзд так званий наш, той квартал, вже більше 8 разів були обстріли. Внаслідок обстрілів російської армії на Донеччині горять поля пшениці. Він зараз також почав використовувати тактику, розуміючи, що йде збір врожаю, це масові горіння саме полів, там, де йде збір врожаю. І ворог саме гатить по полям, де вдається, він нищить і комбайни, і техніку, яка прибирає. Позаду нас чутно виходи з артилерії, а це вже друге поле, яке горить поблизу населених пунктів під Мар'їнкою. Жителям Мар'їнки поліцейські підвозять питну воду. Напередодні доставили у місто понад 300 літрів. Нагадаємо, Мар'їнка без водопостачання 4 місяці. Олександра Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.